6 серпня, коли розпочалися перші обстріли з боку бойовиків, бригада Олександра базувалася під Іловайськом. Чоловік згадує, довелося відступити та зайняти оборону в селищах поблизу. Після того, як Збройні сили Російської Федерації йшли в наступ, угруповання наше відійшло і зайняло оборону в районі населеного пункту Агрономічне Многопілля. Ну і там вже виконувало завдання в тому районі. Вночі 23 серпня у місто зайшла російська армія. Українські військовослужбовці опинилися в оточенні. Олександр згадує, що обстріли не припинялися. Артилерія, танки, і атаки за допомогою піхоти і бронетехніки. В основному це були артилерійські обстріли і декілька було атак за допомогою живої сили бронетехніки противника. Були цілеспрямовані атаки, були колони, які йшли противника. Ми тримали зводний опорний пункт в районі селища Агрономічне. Там в основному були по нам артилерійські обстріли. 29 серпня був відкритий так званий «зелений коридор», через який українська армія мала покинути місто. Олександр разом зі своїми товаришами звістку про вихід отримали о 9 ранку. Під час виходу найманці та військові Російської Федерації не виконали домовленості та почали обстріл колони з українськими армійцями, зокрема, які мали поранення. Тоді загинуло 366 воїнів, 429 отримали поранення, 300 потрапили у полон. Тільки ми почали виїжджати із населеного пункту Многопілля, відразу почався мінометний обстріл по нам, протитанкові ракети в танк. Переді мною танк їхав Т-64, в нього влучила протитанкова ракета. І по нам також стріляли. БМП, коли їдеш, вона аж тріщала від попадання. Ми не доїхали до своїх військ. Я один день провів в полоні. В полоні Олександр був добу, під час боїв отримав контузію, його направили до Дніпра. Через 2 місяці після боїв за Іловайськ повернувся до служби. Це його 6-та ротація. Каже, залишить службу тільки по завершенню війни. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.